Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні я вам покажу, як відбувається пересаджування декоративних рослин за допомогою спеціальної машини. Про роботу посадкової лінії нам розкаже Роман Михалін. Усім доброго дня. Хочемо розказати вам про посадкову лінію, яка існує у нас на виробництві вже другий рік, яка себе оправдала в процесі роботи і за допомогою якої ми значно збільшили кількість пересадки, висадки декоративних рослин. Дану посадкову лінію ми укомплектували з двох частин, але це є зовсім інші виробники. Бігбел розбивач, виробник Meyer, а ця посадкова лінія, конвеєрна стрічка, є Yavo Super B. Виробник Голландія, що однієї, що іншої, але нам вже так історично склалося, що ми, ну, за певних об'єктивних, суб'єктивних причин закомплектували їх разом. Ця має покращені характеристики і відповідно ця. Перша частина – це є не зовсім обов'язкова до Yavo, але краще, щоб вона була. Це є Bigbell подрібнювач, за допомогою якого торф розбивається на дрібніші частини і успішно подається в контейнери. Вона має тільки одне призначення – для подачі торфу. Інша частина в нас є набагато складнішою, яка в себе включає, напевно, функцій біля 10, можливо, і більше, якщо розібратися більш детально. Вона автоматично подає спочатку контейнер, є відповідні налаштування під різний контейнер. Контейнер можна висаджувати на цій лінії від P9 до C10, до 10-літрового контейнера. Значить, автоматично подаються контейнери на конвеєрну стрічку, заповнюються успішно субстратом, і з іншої сторони знаходиться сверлильний апарат, який робить відповідні отвори в контейнері з субстратом під потрібний контейнер рослини, яка пересаджується. Він опускається, відповідно, далі стрічка продовжує рухатись. Наступний вузол даної машини – це є дозатор добрив. Під кожен вид рослини є потрібна норма добрив. Він є повністю регульований, повністю автоматичний і дозує, відповідно, кожен контейнер з субстратом відповідним добривом. На наступному етапі, після пройдених циклів, що видала машина, знаходяться вже безпосередньо наші співробітники, які мають підготовлені рослини. Ми імпровізували маленький столик, щоб їм було для зручності. Беруть звідси вже готову рослину, звільнену від контейнера, який йде на пересадку, і просто вставляють в контейнер. Відповідно, інший співробітник, перший вставляє, інший робить заправлення, там підбирання зайвих частинок субстрату. І ця машина, стрічка продовжує рухатись і виходить в даному вузлі, який забирає контейнер з посадкової лінії на відповідний транспортер, яким рослини починають рухатись вже до кінцевої стадії. На даному транспортері ми зробили одне додаткове робоче місце для мульчування рослин. Мульчуємо ми спеціальною щепою. Вона в нас виготовляється так само безпосередньо на підприємстві. Є в основному з хвойних порід і безпосередньо порода мудрина. Вона себе виправдала в процесі роботи, значить, дуже добре пропускає як вологу і не дозволяє проростати бурянам. Це її основне призначення. Відповідно, після закінчення цієї операції з мульчування в нас є далі логістична маленька сфера, куди приїжджають відповідно прицепи і рослини виставляються на самі прицепи. Відповідно, автомобіль забирає прицепи під полив. У нас є створений так само вузол поливу. Всі рослини після завершення висадки обов'язково повинні бути підлиті. І після
операції поливання, вони відправляються на своє місце. Або в теплиці, або на відповідні поля, на яких вже знаходяться певний проміжок часу до вкорінення. Після придбання цієї посадкової лінії в нас значно пришвидшився процес самої висадки-пересадки. В кількісному це, напевно, в два рази, я так рахував, два з половиною рази точно збільшились об'єми. Але ця машина суттєво скоротила всі організаційні процеси, які відбувалися до того. В зв'язку з тим, що вона повністю автоматична, не потрібно тратити додатковий час на підвезення безпосередньо там контейнерів, на організування додаткових робочих місць для кожного співробітника. Вона включає в себе ці процеси загалом. І це є дуже зручно і комфортно працювати. Значить, по даній посадковій лінії можна сказати наступне. Машина, максимальна її продуктивність в годину є 3 тисячі контейнерів, що можна висадити. Ми, відповідно, такої цифри не досягли, скажу відверто, але кількість в 2300 2500 є оптимальною, яку можна висадити за годину на цій посадковій лінії. Біля даної машини повинен знаходитись один кваліфікований співробітник, який проводить саме налаштування даних вузлів під відповідні контейнери, під відповідні потреби. Кожен вузол даної машини є абсолютно регульованим. Дуже чітко продумані всі деталі, будь-яке мінімальне затинання машини або недостача торфу абсолютно регулюється, регульовані. Так само, як і регулюється процес самої висадки, збільшується кількість висадки. Для виготовлення щепи, якою ми мульчуємо наші рослини, ми використовуємо два апарати дробильних. Перший апарат – це є Улнова для грубого подрібнення деревних відрізків. Вона може подрібнювати деревні рештки діаметром до 16 см. Після цієї машини, яка йде в комплекті з трактором МТЗ-82, який в нас є на господарстві, йде наступна подрібнювальна машина. Це є молотковий подрібнювач, який виготовляє нам вже безпосередньо готову мульчу для мульчування даних рослин. Продуктивність такого апарату є біля 4 кубів в годину. Шановні глядачі, якщо вас цікавить, де та як придбати представлену у відеотехніку, свої запитання пишіть у коментарях або у будь-якій соціальних мереж, посилання на які є у шапці каналу. Всім дякуємо, кому була корисна інформація.